Вікторія Іванова разом із сім'єю у готелі «Жовтневе», що на вулиці Проскурівській, проживає 15 років. Наразі вона тут живе із двома дітьми. Чоловік – військовослужбовець, зараз на кордоні із Білорусією. Про виселення із гуртожитку дізналась із оголошення, яке менше доби висіло у холі. Тепер воно зникло, каже жінка. Ніяких нам підстав для виселення ніхто не сказав. У нас тут проживає понад 80 сімей, з яких 59 сімей – це так приблизно військовослужбовці. АТО – багато чоловіків зараз і в АТО, і на кордоні з Білорусією. Також військові пенсіонери, мати-одиначка, багатодітні сім'ї. Тобто всі схвильовані. Вікторія говорить, не уявляє, як із двома дітьми без чоловіка переїжджати в інше житло. Та й каже, їхня родина наразі не може дозволити собі винайняти мати квартиру. Платимо ми в зимовий період 3 тисячі, а в літній період, ну, ясно, що менше. Нам квартира тут в центрі міста 7 тисяч, може і навіть більше буде з осені. Це сім'я, це важко переселятися з одного місця на інше. Це для мене дуже болюче питання, і не тільки для мене, для всіх мешканців, тому що всі з малими дітьми. Дуже багато, в нас понад 50 дітей проживає. 15-річна донька Вікторії розповідає, переїжджати не хоче. Ще з маличку я живу тут, вже як 15 років. У мене тут і школа, і, не знаю, і додаткові, і, типу, для мене вже це таке місце, я не знаю. Ну, не хочеться звідси їхати взагалі. Начальник прес-центру Національної академії Держприкордонслужби України Іван Галкін каже, на початку року міська влада попередила академію, що оренду продовжувати вони не планують. Міська влада аргументує це питання тим, що це їхня власність, і що вони, згідно законодавства, з початку цього, ну, з цього року ми повинні приймати участь не як першочерговики для отримання права на оренду цього готелю, а як на загальних підставах разом з усіма приймати участь в аукціоні. Але знову ж таки акцентував, що це питання ще не вирішено. Ми також писали листи до міської влади стосовно можливого виділення інших житлових якихось площ для наших військовослужбовців або продовження оренди ще на певний період. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок говорить, це приміщення не житлове і надавалося міською радою для тимчасового користування. Питання із житлом для прикордонників має вирішувати керівництво академії. Оскільки змінилося чинне законодавство, орган місцевого самоврядування не може безкоштовно надавати в користування нежитлові приміщення. За нього треба платити оренду, але прикордонна академія не готова платити орендну плату, тому що на то грошей у них, як вони сказали, немає. Вони не платять оренди, а якщо платять оренду, то може академії, ми про це не знаємо. Міський бюджет не отримує від цього ні копійки. Воно передано в безкоштовне користування. Швидше за все люди сплачують комуналку. Як розповів Іван Галкін, керівництво академії найближчим часом має зустрітись із представниками влади міста, аби вирішити питання із продовженням терміну оренди або ж забезпеченням іншим житлом військовослужбовців та цивільних співробітників. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.